дорогі друзі, ми продовжуємо. Як бачите, ми із Котовітькою вже вмістилися на диванчик. Це означає, що в нашій студії є гостя, з якою я вже хочу поспілкуватися і хочу представити її вам. А в нас сьогодні в гостях, як і анонсував, письменниця Інеса Завіалова. Вітаю вас, Інесо. Доброго Дякую за ранку. те, що сьогодні зранку завітали до нашої студії. І не самі зі своїми Не вже самі, так. надбаннями, так, а зі своїми книжками. А взагалі, якщо подивитися вашу біографію, ось подивився, знайомився в інтернеті, ви із Закарпаття родом. Так, я родилася в Закарпатті, А як так. взагалі з Миколаєвом пов'язали життя і якось так стежки Ну, привели ви до Миколаєва? знаєте, так життя складується багатьох людей, що вони міняють те місце, де вони спочатку жили. І так і в мене склалося, що я приїхала в Миколаїв, це було досить давно. Приїхала сюди вчитися. Так, я вчилася в вузі педагогічному. І, знаєте, так, спочатку хотіла додому, а потім життя склалося так, що я залишилася тут. От, і можу казати так, що, знаєте, я завжди писала. Тобто, тому що філологія, так, це Це вже філологи, покликання, це вже да, це вже дитинство. люди всі пишуть. Ви розумієте? Я не знаю, може, мабуть, немає філолога, який би не писав. Там в чернетках, так? Цих чернеток було дуже багато. Можу сказати, що там, де я зростала, була дуже-дуже хороша школа. І то селище, де я жила, воно дуже старе, йому 650 років. Тобто така велика родина, яка оточувала, і така працьовита, яка дуже любила співрозмову з дітьми. І отак воно склалося, знаєте, що Нагромаджувалося з да, дитинства вже так багато нагромаджувалося. інформації. І я можу сказати, знаєте, що так я писала різні речі, мені подобалося писати фантастику. І тобто такого плану, розумієте, щоб я захотіла писати конкретно казки, взагалі не було. Саме перше оповідання, бо дуже багато мене питають, вже було зустрічі з дітьми. От, і я навіть сама дуже була здивована, що діти так зацікавлені, і вони питають, яка перша була казка. То це було таке, знаєте, оповідання фантастика Ханна. От, А скільки років написали, не пам'ятаєте? це дуже давно написано, воно в мене є в чернетках, десь років 12-13. Тобто ніде не публікували? Да, ні, ніде в чернетках так було. Я можу сказати так, що ця книжка, ось вона називається, ось, щоб Можемо ми так знали, про які книги показати. ми говоримо, значить, «Аромати снадобля сказки для дітей і веселих добрих взрослих». І ось у мене така була задумка, розумієте, щоб книжка була, це співрозмова і батьків, і дітей. Ось так я мені Такий хотілося. певний діалог, Да, так, такий певний діалог. між поколіннями. А я, знаєте, завжди цікаво, обкладинка обкладинкою, глядачам, я думаю, буде Да, цікаво і також зараз я заглянути розкажу. всередину. Значить, сюди увійшли казки різних жанрів. Ця книжка була 4-5 років в інтернеті на Прозіру. Її можна знайти навіть зараз і почитати кожну казочку Я хочу окремо. сказати, що ви один з небагатьох авторів, які безкоштовно ось так викладають. Та, от так, де безкоштовно викладають. І ще мені дуже повезло, я зустріла дуже талановиту дівчину, художника Алла Джейн. Це її такий псевдонім. Можемо побачити якраз Да, так да. І вона підписано. дуже-дуже гарні зробила ілюстрації. Ілюстрації. І ось коли з'явилася ця книжка, я роздарувала її, потім вона понесла в бібліотеку. І знаєте, у мене є такий племінник, двоє племінників такі, вони дуже такі діти, які читають, багато знають, і вони дуже просили книжечку, щоб була ще й українською мовою. Ось Тобто український напишіть, ще варіант, так, так? ще така була дуже велике прохання. Я довго думала, ну як же назвати «Аромати снадоб'я», таке було, бо там одноіменна казка. І чомусь, ви знаєте, я згадала, як маленькі діти, і навіть я, коли була в дитинстві, такий ракурс дитинства був, да? Я дуже любила дивитися в віконечко. А в нас двоповерховий будинок був, і там видно з віконця було гори. І дуже велика красота була. І зараз мені так повезло, я в Миколаєві теж живу так, що я коли дивлюся в віконце, це річка, такий простір, Краєвиди завжди да, дуже хороші. красиві краєвиди. І мені здається, що кожна людина має таке віконечко, особливо діти. Це мрія. Розумієте, не бажання, бо бажання це щось там купити, кудись поїхати, а ось мрія це щось красиве таке. І от почалося все з того, що от назва така у прозорому віконці мрій. І знову ж таки І для дітей там знову все так добре. я вирішила, що нехай уже буде точно так же для дітей.
та веселих, добрих, А з дорослих. міста це переклад чи щось нове? Ні, Нове, це так? зовсім інша казка. Я можу сказати так, що тут війшло, бо діти теж питають, скільки казок війшло. І знаєте ще, що в цих казках є? І в цій книжці, і в цій, значить, є таке до дітей, значить, завдання. Не завдання, а таке, знаєте, така гра. Вони можуть після кожної казочки зробити свій малюночок. Ух ти. Так, тут у нас Ага. є такий Тобто... листочок, і вони можуть намалювати свій малюнок. Потім я діткам казала, що якщо хтось, бо знаєте, діти дуже такі, вони прискіпливі. І якщо комусь, наприклад, ну не сподобалася казка, чи він хоче, щоб вони закінчились по-другому, бо навіть так у мене було, що хтось дуже відстоював якихось персонажів і хотів, щоб розгорталося по-іншому, то може взяти і зробити тут Авторське які, доповнення так, своє. якесь авторське доповнення. І потім ще я побачила, що діти, вони дуже хочуть писати самі казки. І я у двох книжках зробила таку деталь. Тобто я розпочинаю казочку, а далі я пишу чарівне завдання, дорогі діти. І ось вони тут мають Пропозиція да, написати. пропозиція далі написати. Тобто ми знаємо, що люба сюжетна лінія, люба канва, так, вона має початок, серединку і кінець. І ось я даю початок. Казочка закінчується про таку вредненьку мафочку. Це у нас обіз'янка, мавпочка. Її звати Мафа, і вона зустрічає дуже таких ну, серйозних слоника Тороптона і жирафа Мікулку, вони ось тут є. І вона їх підбурює мандрувати, робити якісь погані О, а там, дії. я думаю, ді трохи кульмінації І ви наробляють розумієте, чимало. і там є речення, там є два чи три речення, які, значить, від цих речень вони далі можуть писати. Тобто книжка має ось таке чарівне завдання для дітей. А це в одній тільки книзі, чи вже Ні, починаєте? це абсолютно у У всіх. кожній, Тепер, так? бачите, є дуже такі строгі читачі, дорослі, і вони казали, ось для чого тут ця пуста сторінка. Ну, я тоді вирішила, що якщо пуста сторінка комусь не подобається, то у нас є теж така книжка «Аромати сна», А дев'ять це, я так розумію, сказок. продовження, так? Ні, Чи це одинакові книжки, тут просто в просто в різних? зелені є на одну казку більше, і в ній немає пустих сторінок. Тобто, От так. якщо комусь ці пусті сторінки зайві, і вони не Який хочуть, яка то універсальна прошу, будь людина? ласка, беріть собі там, де немає цих пустих сторінок, де нічого вас не відлякає, і ви будете собі читати. Так. Скільки варіацій, так? Так, А скільки до речі, ось варіацій? ми говоримо зараз про те, що можна дописати книжки, можна дописати казки, можна Так, намалювати. намалювати. А ви зв'язок якийсь з читачами ведете, там на зустрічах вони, можливо, Ви приносять? знаєте, мені писали листи, тому що тут в книжці на українській мові, значить, є мій адрес електронний. Прошу, можна навіть записати і поспорити там чи ще якось так. Бо я скажу вам так, у мене був один дорослий знайомий, який прочитав одну казочку ось тут, і він так за нею вболівав, колечко називається, що він там, ну чому так написано друга частина всього одно речення. Ну як це так? Я кажу, ну будь добре, бери ручку і дописуй, я тобі дозволяю, розумієте? Тобто ось так. А ця варіація прийшла вже до вас? Да, ви знаєте так, що я бачу, що подобається і дорослим, і дітям. І я би ще сказала, знаєте, це дуже добре, тому що коли діти навіть зостаються вдома самі, то прошу, вони можуть намалювати, бо мама може. Я, знаєте, ще можу сказати так: я не пропагандую це масово. Щоб це зрозуміло було, так? Я це такий, знаєте, Ексклюзивчик да, такий, да? ексклюзивчик такий. І я можу ще сказати, що ну так обіцяє мерія, що ось ці дві книжки ось будуть зараз в такій книжці. Тут є і український, і російський разом. Вони це все буде точно так же, тільки воно має ось такий зовсім Компактний вигляд в компактний одному. вигляд, да, тому що хтось хоче зразу. І ці, і другі, І прошу, будь ласка, помалювати, і і не тільки. помалювати і українську, і російську мову. Тобто вони мають отаку от книжку. Ну і знаєте, коли я була на зустрічі в муніципальному колегіумі, підійшли до мене дуже багато дітей. Я взагалі, знаєте, така деталь була, коли мене запросили, то я щось подумала, що це якась комісія щось буде там. Я вибачаюся, не знала, що перейменували 38-му школу. От, а потім я вже зрозуміла, що це діти. Ну, я думаю, там, знаєте, клас один. Коли я зайшла, було дуже багато дітей, було там 4 чи 5 класів, сказали, що в класах по 38 дітей. І ось діти після зустрічі оточили, задавали дуже багато питань. От.
І дівчинка, вона сказала, що вона хоче писати казки, як це добре, я буду писати. І потім вона сказала, що вона дуже хоче віршики. Чи є у мене віршики? І я ось дітям прочитала теж вірш в кінці. І можу сказати, що ця книжка існує вже десь років 8. Тобто вона теж в інтернеті. Так? І тут я зробила таку теж річ в кінці. Думаю, ну мусить вже бути так, як і в цих книжках щось цікаве. І я, значить, теж додала пусті сторіночки, але вони вже трохи інші. Тут написано «Ваші тайні завітні мечти». Ось вони тут можуть дописати свої мрії. Так, бачите, отут таке, я взагалі казала, що якщо в дзеркальці тут напишете, то рахуйте, все відбулося через багато-багато років. Так? І ось тут є просто буквально там три листочка в кінці ваші стихи. Тобто той, хто пише, то він може. До речі, я хочу також сказати, що універсальна книга ще й тим, що можна розмальовувати. Так, так. Тобто, це ви один із тих авторів, які пропагують, що в книжках малювати це добре. А ви знаєте, розвиваємося. Коли працювала 10 років в школі, так там потім дуже невеликий період в дитячому садику, я побачила дивну річ. Ну, діти малюють. Всі думають, що це тільки малі діти. Ні. Ці книжки зразу кажу, це аудиторія, діти 8, 10, 12 років. І вони малюють. Тобто, якщо хтось думає, що розкрасити якийсь там малюночок чи щось домалювати – це малеча, то це неправильно. Дорослі теж. Да, так, дорослі теж. Ну, зважаючи на те, що якщо вже й пишуть і продовжують казки, то що вже говорити? Да, і вони малюють. Я можу сказати, що я знаю остаточно, це правда. Дорослі люди малювали малюнки. Ну, тобто там друзі, родина, тобто брали, читали і домальовували. Ну, я хочу сказати так, дійсно таке спільна творчість виходить у вас разом із вашими читачами. Я думаю, що можливо ще з часом вийде книжка казки моїх, продовження моїх казакових інтерпретацій. Ні, я можу вам сказати так, що на сьогоднішній день от знову було в бібліотеці зустріч в понеділок з дітьми в центральній. І ну так було багато питань. І я, значить, була здивована такою деталлю. На сьогоднішній день ми маємо дітей зовсім інших. Це діти 21-го століття, які дуже активно цікавляться різною інформацією. Вони вміють обробляти цю інформацію і дуже швидко, розумієте? Оце саме головне. Тому ці діти, розумієте, їх треба якось зорієнтувати на щось. А літератури дуже мало. Так, я думаю, що дійсно. Ми повертаємося до студії, продовжуємо розмову з письменницею, яка сьогодні завітала до нашої студії. Розмова вже вимальовується така достатньо цікава, мені аж не хочеться вас відпускати. Так. Я, до речі, дорогі друзі, ми зараз під час скрипу, знаєте, музика музикою, фоном, але ми розмовляли іще на теми, пов'язані із книжками. Так от, є ось такий герой, про якого, я думаю, ви краще розкажете все ж таки. Ну, дуже подобається дітям казка про Педро, повар Педро. І ще, знаєте, дуже багато питань. Чому всі герої мають дуже дивні імена? Ось, наприклад, тут в ароматах знадоб'я є Скіла, Анлія. В общем, дуже різні імена. І я не можу вам сказати, чому. Ось так, як мені от іде, отак я і пишу. Потім ще можу сказати таку деталь. Я завжди писала для дорослих. Тобто фантастична повість навіть у мене є, нові повороти судьби. І коли я прийшла до видавництва, то я прийшла з дорослим моментом. А цю книжечку я хотіла, знаєте, так під Новий рік зробити для дітей. А потім почалося, ви ж пам'ятаєте, в кінці року у нас дуже було багато снігу навалило. Тобто воно до ялинки не сталося, не зозріло. Після ялинки теж. Якось так, знаєте, повість кудись вона ділася і почалася оця історія з казками. Повість Педро дуже подобається, бо він дуже був кумедний, товстів із-за того, що він говорив погані слова, потім перетворився на жабу, прийшов циган, який перетворив його на жабу. І ось в кінці є завдання діткам, щоб вони допомогли його значить, племіннику Андре, який роздав всі гроші дядька нужденним людям, і щоб вони допомогли щось зробити, щоб Педро знову став Педро, бо він сидить в акваріумі, квакає, не знає, що з ним робити. Розумієте, і ця казка дуже подобається.
подобається дітям, вони мене питають, що, що вас надихає на казки? Які жаби? Звідки ви берете ці сюжети? Я кажу так, знаєте, самий перший раз, коли вже зрозуміла, що щось робиться казки, так, то я дуже хотіла написати одну казку про вівчаря. Мені моя подруга розказувала, що по сусідству живе вівчар дуже дивний, такий казковий. Знаєте, що в нього вівці самі виходять із воріт, переходять у скоколійку, йдуть туди в гори, а потім вже той Іван просипається і йде, значить, до тих овець. Я думаю, боже, який гарний сюжет, я ж це щось напишу. Ви знаєте, я почала писати, воно щось не то пишеться і все. Не ліпиться з живою якоюсь там історією, так? Я думаю, ні, щось не то. Я ходжу, ну вже добре. На слідуючий ранок, бо я пишу вранці, в 7 годин ранку, мені така картинка в уяві, дуже красиве озеро. І таке озеро, і красива русалка. І я бігу, значить, знаєте, писати. І зовсім інша історія вийшла. І от казка «Аромати снадоб'я», вона розпочинається якраз із казочки про озеро, про Карпати, про унікальну зустріч пастуха, там, знаєте, про традицію, про культуру, що йому не можна розрушати природу. І так вона, і каже, що вона така, ну, дуже гарна казка. І ви бачите, от той Іванко, який спав, про якого мені розказали, ось і нічого не сталося. Так, дійсно, коли приходить власна ідея, то вона дійсно. Так, це була така ідея. А взагалі, от хто першим читає, кому, скажімо так, хто цензор перший? Знаєте, я, в принципі, мої діти дуже любили маленькими казки. Вони дуже просили, розкажи казку. Тобто казку, потім племінники, казку. Ну, це діти, знаєте, всі, куди не підеш, розкажи. Не важливо що, а розкажи. Коли або тільки розповідь була. Або там пісеньку, або казку. Ну і так сталося, я щось розказувала. Ну, взагалі, такий, знаєте, критики домашні. Вони або щось бракують, або щось цей додають. А хіт, скажімо так, домашній хіт з ваших творів, що? Домашній такий крім хіт. Педро. Тому що Педро, я так розумію, це просто фани вже в усій Україні. Ну, я не знаю, як даже... Тут так... Ну, про обуванку. Так, дуже сперечалися. До речі, досить таки цікава колоритна мова. Ще раз відзначу, ось, наприклад, обуванка. Так, можна було просто взуття сказати так, обуванка. Ні, наскільки обуванка. Ось... Так. А знаєте, ще яка деталь? Я ж, яка проблема була? Я виросла в Закарпатті, так, в українській школі я вчилася, але була деталь. Мене виховувала бабуся, яка говорила старою діалектною мовою. Ці діалектизми вони залишилися. Тобто, якщо ніхто не міг би зрозуміти. І навіть русини, так, отака етнічна невелика група. І це щось таке схоже було. Тобто, якби я з вами говорила цією мовою, це було б незрозуміло взагалі нічого. І я вам ще скажу, дуже великий вплив на мене робив мій батько, бо він читав серйозну літературу, дуже мав багато друзів, до нас дуже багато гостей ходило. От, і у тата був дуже хороший друг, це був професор Дмитро Дмитрович Данилюк Ужгородського університету. Його дружина працювала на телебаченні, мені я дуже любила тіточку Аню, розумієте? Ось. І тато читав казки. Тобто він читав серйозну літературу, потім він читав казки. Потім ще була така деталь. В дитинстві моя мама була директором мельниці, і мене приводили на мельницю, сажали до лаборантів, і я дивилася, там така величезна піч, де сушили муку, де провіряли, знаєте. І такий колорит. Такого вражень у мене було дуже багато. Тобто мене могли заставити сторожем, і я він ходив з рушницею, ми навколо мельниці ходили, мені якісь там теж казки розказували. Тобто сам колорит, там, де я росла, він зробив, як то кажуть, так, дійсно, своє бачимо, діло. На цьому підґрунті скільки тепер плодів? Тепер можу вам сказати, що ось тут є казочка, наприклад, так, про чоловік та криниця. У моєї бабусі, мама моя з Кировоградської області, значить, на великий дуже огород, і дуже, ну, земельна ділянка, і дуже красива. Але криниця була, десь за квартал треба було йти. І скільки не купали, водички не було. То, знаєте, внизу ставок, на пагорбі дім, дуже красивий пейзаж, а де не копають, нема криниці. Я завжди дядькові казала, що, знаєте, я, мабуть, щось треба робити з цим ділом, ну, як це немає криниці? Ну,
Це вже потім я йому розказала, зараз, що я написала казочку, він сміється. Ну, то вже, каже, запізно. Якби це, каже, колись там, може, в дитинстві, каже, коли ми тут шукали воду. Ось так, така реальна історія, от бачите, чоловік та криниця, деталь якась зійшла. Потім мені ще дуже, знаєте, подобаються нові такі казки, які зараз сьогодні є, це реалістична казка. І я от діткам розказувала так, що якщо є якась... Бо знаєте, дуже часто батьки роблять таке зауваження, що діти щось там не фантазують, а обманюють, так? Я завжди кажу, діти фантазують, діти вони обманювати фантазують, не можуть. Діти фантазують, так. Вони мають дуже велику уяву. Ось і фантазії треба жити. Я кажу, що дуже добре, коли дитина фантазує. Так, і дуже добре, коли вона не боїться ще розповідати. Так, не боїться розповідати. І задача дорослих – чи навчити, розумієте, правильної фантазії. Я думаю, тут краще не заважати. Так, ну можливо, ні, підказувати треба. Підказувати треба, але головне не заважати і не притуплювати це бажання фантазувати, тому що… Ну і ви розумієте, мені здається, що ми ж відповідальні за дітей, так? Ми несемо за них відповідальність, ми несемо відповідальність, коли вони зостаються самі, коли вони щось читають. А представляєте, який зараз наплив на дітей інформації. Вони ж читають все, що завгодно. Вони нажали кнопочку, так, і вони вже все прочитали. Вони мають абсолютно будь-яку інформацію. То якось треба їх орієнтувати, і я можу сказати, що мені дуже приємно, що центральна бібліотека, да, міста і обласна бібліотека, я бачу, що вони дуже багато працюють з дітками. Там кожного дня якісь конкурси, якісь пояснення, це добре. І потім ще, знаєте, кажуть, що діти не читають. Це неправда. Діти читають. Ламаємо стереотипи і міфи. Ні. Вони, знаєте, вони такі питання задавали, чи це ваш псевдонім, вони задавали питання. І, ну, знаєте, дуже такі дивні речі були. Дітки 3-4 класу, а мені здавалося, що вони десь вже там в класі 8-9. Я хочу сказати, що зараз це ще й освіта, тому що вже в освіту в 3 класі вкладають те, що раніше було в 8. Ну, дуже дорослі діти, так, знаєте. Так, дійсно. Ну, я хочу сказати, що дійсно... Дякуємо і бібліотеці, але дякуємо і вам за те, що ви пишете такі книжки і дійсно виховуєте на якісній, хорошій літературі майбутнє покоління українців. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. На жаль, час уже вичерпано нашої розмови. Я думаю, що це не остання наша зустріч, так. Тому що дуже гарно вам дякую за запрошення. Працюєте, і я думаю, що нову книжку ми також проанонсуємо у ефірі. Ну, я думаю, так. Дякую вам, натхнення вам, хороших успіхів, великих успіхів і, звичайно ж, вдячного читача серед дорослої аудиторії і дитячої. Вам теж дякую. Дякую вам.